Алло. Алло. Та сама ціль? Да, давай. Хлопці в укриття, ви в укриття. Плюс. Працюю ми на МК-19. Хороша, досить себе нормально показала. Застосовується в основному для ураження живої цілі. Тобто, коли є якесь скупчення військовослужбовців, то ми можемо розігнати ту толпу. Працює на велику відстань, ну так, відносно, до 2000 метрів вільно можна стріляти. 8 на 8 метрів йде осколочний розрив. Розкажи, як вам тут живеться? Ну, в цілому непогано, ми виклися швидко один до одного. Відносимося з повагою. Ну, як коли, буває, теж дуркуємо, звісно. Без цього ніяк, то так можна з глузду з'їхати. Нормально в цілому. Важко було перші дні, тобто ти не знаєш, як себе вести. І чуєш постріл, зразу в бліндаж. Ну, потім привикаєш, вже слух у тебе стає чуткішим, ти вже починаєш чути, хто, відки постріл, чи це був приход, чи це відход. Також вже з часом починаєш помічати, з чого це був здійснений постріл, тобто чи це міномет, чи це танк. Так то людина привикає до всього, до будь-чого, до всіх умов, до що б там не трапилось. Трошки прискорений процес. Новітні технології. Чому ти зараз на сході? Треба захищати, треба, бо вже немає кому бути тут. І хлопців треба міняти, бо хлопці теж хочуть відпочити, які вже тут довго сидять. І треба захищати Україну, треба щось, хоч щось робити для цього. Яка в тебе є мрія? Тут в нашій професії тут надалі мріяти не можна. На даний момент повернутися додому живим.